Реорганізація галузі охорони здоров'я в Україні розпочалася ще з 2010 року. Цей процес триватиме до 2020 року. В нашому місті до питання реформування медицини підходять зосереджено, зважуючи на усі за і проти. Питання вивчається, тому поспіх у цій справі зовсім недоречний, зазначив головний лікар Центральної міської лікарні Віктор Гордійчук. Сьогодні є два шляхи реорганізації галузі охорони здоров'я. Якщо ми підемо по шляху створення госпітального округу, як на мене, це той така приваблива модель, яка можлива в нашій, ми готові до такої моделі. От, треба велика підготовка, треба підготувати населення і громади до цього, що ми пропонуємо щось краще взамін, а не пропонуємо просто скоротити. Оце великий, саме, мабуть, важливіший етап. Треба людям розказати, що ми вам хочемо зробити краще. Ну і другий варіант, ви говорили, які ще є варіанти. Дійсно, є, можна йти по створенню підприємства, от, комунального, некомерційного підприємства, лікарня. Да, так, би мовити, багато вже по такому шляху йдуть, це теж нормальний шлях. От. Але тут дійсно така вимога, щоб все ж таки держава більше фінансувала охорону здоров'я. От, гроші йдуть за пацієнтом. Теж логіка в цьому вже давно напрошується. Гроші йдуть за пацієнтом, і куди він звертається, там туди йдуть і кошти. Це такий конкурентно спроможний шлях. Ми до нього теж готові. От, яка модель, скажімо, держави буде визначена, ми готові працювати в одній і другій моделі, але тут треба дійсно спочатку переговорити з, оскільки ми така лікарня базова, то нам треба переговорити з учасниками, які навколо нас, яку модель, яку вони підтримують. Якщо говорити про конкретні справи реформування медицини в Коростені, то центральна міська лікарня стоїть сьогодні на шляху оптимізації ліжкового фонду. Вимогу сьогодні виконати постанову Кабінету міністрів, там 1024, яка в кінці року набула вже чинності, щоб скоротити, оптимізувати ліжковий фонд до 60 ліжок на 10 тисяч населення. Якщо в нас зараз 430 ліжок, так, і ми в параметри республіканські вкладаємося, там 70 ліжок на 10 тисяч населення, то нам треба наполовину скоротитися. Це має бути 280 ліжок. Ви розумієте, що для такої базової лікарні, яка сьогодні обслуговує цей регіон, вимогу цю забезпечити, це було б безглуздо. Через то, як ідуть реформи? Звичайно, що важко. От, через те ми і не спішимо їх так виконувати от в один етап, але звичайно, що ми дивимося на те, як все одно треба не то, що виконувати, а раціонально дивитися, щоб ліжко працювало. От, для того, щоб ліжки раціонально працювали, нам треба дійсно їх оптимізувати. Треба, як кажуть, по-господарськи подивитися, що є зайвого, і по-доброму його скоротити. От, ну, ми на цьому шляху, так і мовити, йдемо. Ми з 1 червня у нас буде невелике таке скорочення. В стаціонарі цілодобово мають перебувати хворі, які потребують, так як за кордоном. Потребують вони там 3-4 дня, 5 максимум. І вони йдуть, потім йдуть в поліклініку і все. А в нас для того, щоб зберегти ліжка, ми лікуємо там по 10 днів, капаємо якісь каплі. Ми ж хірургічний стаціонар, це для того, щоб провести операцію. А все остальне доліковування має бути або в поліклініці, або вже на дому. На сьогодні важливим питанням є відсутність механізму відшкодування коштів жителів інших територіальних громад, зазначив Віктор Гордійчук. З цього замкненого кола потрібно шукати і шляхи вирішення. Підписували угоди з страховими компаніями, от, з тим, щоб над нами у нас не паразитували, так би мовити, і щоб нам відшкодування коштів вийшли. У нас є відділення, дійсно, які сьогодні там їдуть з інших районів, областей, в урологічне відділення, в офтальмологічне відділення. Їдуть з інших областей пацієнти, ну, для того, щоб там не було ніяких непорозумінь, що, а як, як ми їх маємо лікувати, і не хочеться втрачати, їм, людям треба допомогу надавати. Через те ми підписали угоду з страховими компаніями, вже у нас дві страхові компанії в лікарні працюють. От. І гарний до нас вже є такий невеликий досвід, але ми готові, скажімо, і надаємо допомогу по страхових полюсах. Ну, по-перше, наші залізничники вже десь, мабуть, з років 10 є застрахованими, таке корпоративне страхування їхніх організацій. І вони зараз, хто звертається за медичною допомогою, то використовують свій страховий полюс. І також можна будь-яка людина при поступленні до нас в лікарню, є в нас страховий агент в приймальному відділенні, який
так би мовити, якщо це в індивідуальному порядку, хтось поступає з інших районів, то складається такий монополіс, за яким визначена вартість медичної послуги, і людина нам вже відшкодовує в такий законний спосіб, відшкодовує ту медичну послугу, яку вона в нас проходить. Шлях реорганізації галузі охорони здоров'я складний і довготривалий, тому сьогодні ніхто не знає до кінця, як буде виглядати в майбутньому реформована медицина.